Марина Лисичанська у відставку. Сьогодні це мало бути першим питанням порядку денного на сесії міськради. Та не відбулася, бо депутати від опозиційного блоку до сесійної зали не з'явилися. Хоча напередодні саме вони висловили Лисичанському міському голові недовіру. Для довідки, Сергій Шилін обіймає посаду міського голови з листопада 2015-го. Висувався він від партії опозиційного блоку. Прежде чем разговаривати о недовірі, я должен был изучить те пункты и те параграфы, которые они выставили городскому голове. Я объявил перерыв 43-й сессии на сегодняшнее число, на 26-е число. Но на сессию депутаты оппозиционного блока не явились. И рассматривая вопрос, который они мне выставили, мы не смогли рассмотреть ни один вопрос. Через брак депутатів з 36 сьогодні прийшли 17-ро. Сесію перенесли на 27 лютого. Початок запланований на 14-ту годину. Друге питання, що мають розглянути зміни до бюджету, якщо сесія не відбудеться. Лікарі та педагоги лишаться без зарплатні. Не фінансуватиметься купівля медикаментів та харчування в лікарнях. Фракція опозиційного блоку не явилась практично в повному составі на продолжение сессии, тем самым саботирует принятие ряда важных вопросов. Внесение изменений в городской бюджет на 2018 год, там порядка 21 миллиона, там и медицина больше 11 миллионов, 7700 зарплата педагогам, жилищно-коммунальное хозяйство фигурировало. Журналісти події обдзвонили 5 лисичанських депутатів від опозиційного блоку. Жоден з них не погодився прокоментувати свою відсутність на сесії. Деякі просто не взяли слухавку.